зв'язку з нами Андрій Лозовий. Так, він з вулиці. Не будемо його довго тримати. Андрій Лозовий, народний депутат України, фракція Радикальної партії Олега Ляшка, заступник голови фракції і секретар парламентського комітету з питань правової політики та правосуддя. Андрію, доброго вам вечора. Доброго вечора. Андрій, ми якраз обговорюємо те, що сьогодні президент підписав закон про Вищу раду правосуддя, який ухвалив парламент знаменитої бюджетної ночі. Ухвалив він його в редакції комітету без обговорення правок за процедурою ad hoc. Так? І говоримо про те, аналізуємо ситуацію, так, є припущення, коментарі і Марини Станіщук, зокрема, заслуженого юриста України, і Олексій, як він політолог тут у студії, говорить про те, ну, те, що процедура порушена, ви так само знаєте, але говорить про те, що там посилюється якраз вплив, зокрема, президента України і виконавчої влади. Так, звідти прибирається вплив політичний парламенту, але натомість судову гілку зможе контролювати президент України. Дивіться, оскільки, я скажу обов'язково, але оскільки це мій перший ефір у новому році, то хотів би, користуючись нагодою, привітати з Новим роком тих, кого в мене немає можливості привітати особисто. Це найрейтинговіших політиків на сьогоднішній день поки що ще. Петра Порошенка, Юлію Тимошенко. Петру Порошенку, чинному президенту, хотів би побажати у новому році продати Ліпецьку фабрику, податки від якої йдуть на користь окупанту, продати весь свій інший бізнес, як він і обіцяв перед обранням президентом, зробити бійцям зарплату 1000 гривень в день і виконати всі інші обіцянки. Юлії Тимошенко хочу побажати переїхати нарешті в Москву до свого друга Путіна, з яким вона підписала антиукраїнські, прокремлівські газові угоди 2009 року, які на користь «Газпрому», на користь Кремля працюють і на шкоду України. І як вони разом з Путіним хіхікали, коли в 2008 році здавали Грузію, як вона на першому засіданні РНБО по Криму намагалась заблокувати і, на жаль, змогла рішення починати боротьбу там, внаслідок чого Москва виграла в часі, виграла тактично. Щодо Андрій, тоді щодо вже якщо привітали питання, двох нарейтингівших політиків, пані, привітайте тоді і мене, зокрема, ведучу Світлану Орловську, і українців привітайте. То що Світлана, ви робите для них виняток? Ну. Світлана, я вас привітав особисто завчасно перед ефіром. Вітаю ще раз так само весь колектив мого улюбленого каналу NewsOne, так само усіх українців. І ви знаєте, що наша фракція вітала на Михайлівській площі, на Софійській площі, перепрошую. І я думаю, що саме краще вітання від політиків для українців – це не просто слова вітання, а це привітати їх діями. І наша команда, як і раніше, так і в новому році, так і скільки віку дасть Господь, буде боротися за Україну, за її соборність, за українську економіку, за робочі місця, за розвиток промисловості і, звичайно, в тому числі за чесне правосуддя. Щодо зауваження пані Марини Ставнічук, яку я знаю і дуже поважаю, воно має логіку, звичайно, менше з тим. Ми бачимо, що судова реформа, кульгаючи так-сяк, але все-таки йде, і це краще, ніж би нічого не відбувалося. Тому що судова система – одна з найбільш корумпованих держав, і несе, якщо не найбільшу, то одну з найбільших шкод для держави і нації. Ми всі, в Україні немає жодної людини, яка вірить в чесність судів. Всі ми бачили, що творили Чаус, Бурбела, Карабань, інші одіозні судді, які стали символом того, що в нас в країні не все в порядку. Я абсолютно певен, що якби після Майдану знайшлася політична воля повісити, наприклад, на лівій стороні Хрещатика прямо на стовбах 10 одіозних суддів, які займалися політичними репресіями, які займалися корпоративними конфліктами, які перетворили кривосуддя, правосуддя у кривосуддя, а з іншої, наприклад, з правої сторони повісити 10 нечесних, корумпованих, політично мотивованих прокурорів, то це була б найкраща форма судової реформи. Але того не сталося, і тому маємо, що маємо, треба діяти, виходячи з тих обставин, які є на сьогоднішній день. Абсолютно розділяю думку про те, що це було неправильно, те, що не в залі не обговорювали справки, що нібито була застосована процедура ad hoc, але, мабуть, краще так, ніж якби цієї реформи не було. Щодо впливу президента на судову вертикаль. Сьогодні, не де юре, але де факто, президент має величезний вплив на судову вертикаль. Всі ми знаємо, як це відбувається. Займається цим заступник глави адміністрації президента Олексій Філатов. І по факту сьогодні
особисто президент Порошенко і так має найбільшу впливу на судову систему. А це є наслідком того, що сама система настільки прогнивша, настільки корумпована, настільки, вибачте, як кажуть галичани, скурлена, що порядку в цій системі бути не може, її треба міняти. Позиція радикальної партії, позиція команди Ляшка – це максимальна люстрація, максимально можлива люстрація усіх суддів, які, бодай, одне одіозне рішення прийняли. Одне рішення не згідно закону, а заради того, що позвонили з адміністрації президента чи ще чомусь, заради тих хабарів, які ці судді продажні сволочі беруть. Тому максимальна люстрація суддів, розігнати їх всіх до чортової матері, це не пафос, це не популізм. Ми всі бачимо, що з тої судової системи, яка є сьогодні, порядку в Україні не буде. У нас кожен рік виходять тисячі талановитих, розумних хлопців і дівчат, випускників юридичних факультетів різних вузів, з різних областей, з головою на плечах. Саме ними треба оновлювати систему, саме вони мають стати новими суддями. Коли говорять, що в них можливо бракуватиме їм досвіду на початку, то є проста істина, очевидна в усіх галузях і справедлива. Це швидше молодий талановитий научиться і буде нормально працювати, ніж старий злодій перестане красти, ніж старий корумпований суддя перестане брати хабарі і займатися політичними репресіями. Як це робив Бурбела, Карабань, Чаус, суддя Літвінова, горе-звісна, Печерського райсуду та інші. Андрію, ще запитання, так? Я хочу, щоб ви прокоментували інцидент з Сергієм Пашинським. Чи матиме він політичні та правові наслідки? Що ви думаєте з цього приводу? Дивіться, тут мені здається, що при всій повазі оце питання, що ви думаєте, ми трошки усі, це стосується людей з різними точками зору, зловживаємо видавати за істину те, що ми думаємо. Я думаю, що найбільш розумно все-таки дочекатися результатів розслідування, дочекатися судового процесу, і тільки тоді ми зможемо зробити об'єктивні висновки. Особисто моє спостереження, що дуже багато людей, які намагалися розібратися в ситуації, і схиляються до того, що все-таки це була самооборона, що Пашинський поступив правильно, захистивши себе і свою дружину. Разом з них, в них є відраза, в них є відверта ненависть, і їм кипить, болить те, що а чого Пашинський має зброю, а я ні. Чому народний депутат може себе захистити, а я ні. І цей гнів людей, який часто виливається там в емоційні надміри висловлювання, він насправді має логіку. Два роки лежить в парламенті наш законопроект, і Олег Ляшко, і Ігор Мосійчук, і я є співавторами про легалізацію зброї. Подивіться світовий приклад. Абсолютно усі держави, від Сполучених Штатів, світової домінанти, до маленької Молдови у нас під боком, там, де відбулася легалізація короткоствольної зброї для населення, рівень злочинності, перш за все вуличної, різко упав одразу і падав далі. Тому що нападник, який збирається побити, вбити, зґвалтувати, пограбувати, він 10 разів подумає, знаючи, що в жертву його нападу може бути, навіть якщо це жінка, навіть якщо це людина літнього віку, може бути в кобурі чи в сумці ствол, і він може отримати кулю за свій злочин. Є світовий досвід, ми нікуди від нього не дінемося. Тим паче в тій ситуації, яка є сьогодні в країні. Коли за останні 3 роки така кількість вогнепальної зброї нелегальної є на руках у населення, то якраз оцю проблему ми легалізацією короткоствольної зброї вирішимо в тому числі. Тому що людина, яка вважає за потрібне заради своєї безпеки мати якусь зброю, вона 100 разів подумає, що їй краще – здати там свій незаконний нелегальний ствол і отримати легальний, якщо буде така можливість, чи тримати далі нелегальний, наражаючись на ризик для своєї свободи. Андрію, дякую вам за те, що включилися, знайшли час. Так, я розумію, що вам зараз там не дуже тепло. Дякую, пані Світлана, дякую каналу NewsOne. Дякую дорогим глядачам. Дякую. Андрій Лозовий, фракція Радикальної партії Олега Ляшка, був з нами на прямому включенні.